одна справа їздити велосипедом чи автомобілем, інша справа це доїжджати додому. І дім потрібен усім. Більше того, Держмолоджитло 17 травня почали приймати заявки на отримання пільгового іпотечного кредиту для внутрішньо переміщених осіб. Про це повідомила прес-служба Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. А власне участь у цій програмі можуть взяти всі офіційно зареєстровані внутрішньо переміщені особи. За даними міністерства, очікується, що це приблизно 680 сімей або понад 1700 осіб зможуть власне отримати кредит. Заяву про намір отримати ось цей пільговий житловий кредит можна подати у письмовому вигляді до регіонального управління Держмолоджитла або ж в електронній формі, скориставшись добре відомим сервісом «Дія». Власне, як це зробити, будемо дізнаватися у Мстислава Баніка, керівника з розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України. Він з нами на зв'язку. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Вітання вам. Отже, взагалі, якщо ми говоримо про алгоритм подачі заявки на участь у відборі на іпотечне кредитування для внутрішньо переміщених осіб через додаток «Дія», як це можна зробити? Все дуже просто. На порталі «Дія» є відповідна послуга. Тобто можна зайти на «Дія.gov.ua», саме на портал, не в мобільний застосунок, перейти в послуги для громадян. І тут навіть третя послуга в популярних є кредит на житло для внутрішньопереміщених осіб. Доволі проста форма, треба вказати себе та всіх членів своєї сім'ї для того, щоб площа, на яку ви претендуєте, була більшою. І все. Далі надійде заява, уже ваша заповнена, до Держмолоджитла. І приблизно 16 липня закінчиться набір, збір цих заяв. 17-го пройде розіграш права на отримання цієї іпотечної, пільгової іпотеки. А власне, яка заява розглядається швидше? Те, що подана в паперовому вигляді чи в електронному? Чи все ж немає різниці? Немає різниці абсолютно, є єдина база, і тому є такий запас часу у Держмолоджитла для того, щоб максимально зібрати заявки. Відомо, що ті, хто подав участь, заяву на участь у цій програмі іпотечній, вони потрапляють в окрему чергу на базі існуючих реєстрів Державного фонду. При потраплянні ось цей новий список, місце в інших чергах, воно залишається? Наскільки пам'ятаю, то треба бути саме тільки в одній із черг. Бо було декілька людей, які, ну, звісно, кожна людина намагається скористатися всіма можливостями, які в неї є, і спробувати там декілька разів податися до різних черг і так далі. Варто все-таки там зосередитися на чомусь одному. До речі, якщо говоримо про подачу заявок, наразі є якась уже статистика стосовно того, скільки цих заявок було подано і наскільки активно користуються сервісом? Так, на вчорашній день, я знаю, була статистика, що близько 3,5-4 тисяч людей вже подали заяви. От найближчим часом ми ще надішлемо відповідні там сповіщення всім користувачам, у яких є довідка переселенців дії, для того, щоб вони активніше долучалися і брали участь. Ну, власне, як пам'ятаємо, як я вже озвучила, з даними міністерства, що можуть розраховувати на кредитування 1700. Наразі вже подано 3,5 тисячі заяв. Та сума дуже різниця. Ну, кількість. Дивіться, там кількість людей, які можуть розраховувати, вона абстрактна. Тому що у нас немає там, вірніше, на боці Держмолоджитла, немає якогось фіксованої кількості людей, які зможуть отримати право на пільговий кредит. Є приблизно 25,5 мільйонів євро, які виділяє урядовий банк Німеччини. От. І, власне, люди заповнюють заяву, вони вказують кількість осіб. Від цього варіюється площа від площі і від регіону, бо людина може в будь-якому місті придбати це житло, варіюється вартість цього житла. І потім іде якраз такий автоматичний розподіл цих 20,5 мільйонів євро на вартості цього житла, який є. Тому ми не можемо сказати, це буде там 1700 переможців, чи 5000, чи там 1000, знаєте. Тому закликаємо подавати всіх, тим паче
За результатами там цього розіграшу може бути прийнято рішення про подовження такої програми, і будуть нові можливості у людей і наступні там розіграші пільгових іпотек. До речі, під час подачі цих заявок, чи виникали якісь складнощі, можливо, які ми можемо зазначити, щоб люди, які тільки будуть подавати заяви, не зробили тих помилок, які зробили їхні попередники? Так, іноді буває незначна помилка. В чому? При вказанні родичів, які є внутрішньо переміщеними особами, для того, щоб взяти участь у розіграші, отримати більшу площу, власне, треба вказати номер довідки ППО. Іноді так трапляється, що там на папері якось не дуже зрозуміло в плані, чи є якийсь пробіл, чи якийсь дефіс, там, чи ще щось. Тому я раджу просто встановити, якщо у членів сім'ї немає дії, встановити мобільний застосунок Дія, там є довідка переселенця. Вона з'являється автоматично. І внести до заяви на порталі Дія абсолютно так само заповнені поля, як вони заповнені в довідці у там чоловіка, чи дружини, чи там батьків, чи у дітей. А до речі, єдина порада така. Коли, наприклад, сервіс працював на те, щоб були компенсації для ФОПів по 8 тисяч, так, під час подачі заявки, система автоматично інтегрувала ці дані і казала, ви маєте право отримати чи не маєте право. Тобто людина відразу розуміла, чи на її щось розраховувати, чи не розраховувати. В цьому випадку також, якщо будуть якісь невідповідності правилам, умовам, відразу система про це проінформує. Так, так, безумовно, у нас є автоматична перевірка. У нас підключений реєстр відповідно довідок переселенця, і ми під час заповнення заяви розуміємо, якщо, наприклад, не переселенець намагається або там не переселенець намагається вписати до членів родини, щоб отримати пільговий кредит. Та наостанок, на яку суму кредитування взагалі йдеться, про яку суму і який термін кредитування, щоб розуміти взагалі про що йде мова в цій іпотечній так, програмі? Сума вона не фіксована, бо вона залежить від міста, там населеного пункту, де людина обирає житло, і від площі, яка їй може бути доступна, в залежності від кількості членів сім'ї, які є переселенцями. Що стосується умов кредиту, це кредит під 3% пільгові строком на 20 років. Гаразд, ми дякуємо вам за те, що приєдналися до нас і розповіли деталі. І вам дякую. Гарного дня. Навзаєм. З нами на зв'язку був Мстислав Бані, керівник з розвитку електронних послуг у Міністерстві цифрової трансформації України.